15 мільйонів гривень Євросоюз таки виділить на реалізацію проекту «Підземель рівного». Тому управління культури просить депутатів Рівнеради підтримати програму, яка дозволить втілити цей проект, адже вже 30 березня заплановане урочисте підписання міським головою контрактних документів по даному проекту, а також має відбутися і презентація передпроектних пропозицій для рівнян та обговорення проекту. Проект запланований на 3 роки: 18, 19, 20. Відповідно до контракту ми будемо мати 2 роки на реалізацію з моменту підписання. Отримуємо від Європи 15 мільйонів 153 тисячі гривень. Просимо міста 1 683 000 гривень на 3 роки. Наразі розкопки припинилися, а розпочалися реставраційні роботи. Начальник культури та туризму вважає, що цей проект може бути родзинкою Рівного на довгі роки. Він вже знає, як виглядатиме архітектурна знахідка. Відновлюємо 2 кімнати, яких там є під землею. Ми їх музеїфікуємо, робимо склепіння. Далі вони будуть в такому спеціальному, якби перекритті в саркофазі. Робимо там 2 квест-кімнати для молоді нашої, робимо зовні археологічне вікно над розкопом, це під склом, як в Європі, буде все виглядати. Там же робимо за європейські кошти світло-музикове шоу для мешканців міста Рівного під класичну музику, прописуємо програму, хочемо збирати людей, місто Рівне, Рівненську область, хочемо збирати гостей міста і зовні, і всередині. До міського голови звернулися представники столичної фірми, яка виявила бажання оновити за свій кошт спортмайданчики у Рівному в рамках соціального проєкту «Social Football Challenge Ukraine 2018», аби розвивати аматорський футбол у нашому місті, обрали майданчики за адресою Макарова, 10 та Богоявленська, 4. Макарова, 10 – це є основний, а Богоявленська, 4 – є запасний майданчик для того, щоб провести оновлення даних спортивних майданчиків. Що це є оновлення? Це є сучасне покриття з гуми, по периметру огорожа, вона складає за ворітьми 4 метри, а повздовж з тої сторони 3 метри. Оновлення спортивним інвентарем – це футбольні ворота для міні-футболу, а також баскетбольні конструкції. Розмітку. І щоб ми забезпечили вільний доступ, безкоштовно відвідуючи всіх верств населення, заняттям спорту. Після завершення робіт фірма передасть майданчик на баланс управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Щоб фірма могла приступити до робіт, міська рада має укласти з нею відповідну угоду, затвердити яку мають на сесії Рівнеради. Катерина Озорчук, Вадим Мороз. У ритмі подій.